На місці книжкового ринку будуть будувати офісне приміщення. Зараз на території демонтують останні конструкції. Це вже 3 місяці нас мародять. Тому вже воно надоїло все це. Коли ви маєте звідси виселитися? З 20 вересня. Але пішли на поблажку і залишили. Сказали, що ринок розігнали. То які можуть бути люди. Люди навіть не знають, де можна придбати книжкову продукцію. Срізаються всі кіоски їх і їх перевозять на нове місце. Там йде паралельно монтаж. Всім вистачить місця. Но роботи тільки ті, хто хоче, от вони тут повиставляли. Одну частину підприємців розмістять за рибним павільйоном на центральному ринку. Тут уже відбуваються роботи з монтажу кіосків. Наймані працівники кажуть, що роботи завершать через тиждень. Пол зробити, плітку положити і метал наділити. Другу частину підприємців розташують на території речового ринку. Знаю, що будуть тут книжки, і будуть там те, що було на тій площі тоді, бачила, будуть. Люди питають, цікавляться. Сьогодні жіночка, вона каже, хочу дитячі книжечки купити. Для чого ж воно буде пусте, коли можна щось зробити таке, щоб на користь людям. Територію підприємці книжкового ринку брали самостійно, розповів директор КП «Полтава-сервіс». У них була найголовніша вимога – це вони не хотіли переміщувати чи переїжджати в інше місце. Вони розглядали тільки центральну частину нашого міста. Як мені стало відомо з засобів масової інформації, то вони вибрали речовий ринок. Зараз, як мені повідомили, деякі багато підприємців там зараз будуть переїжджати. Компанія, яка будуватиме офісні приміщення на території книжкового ринку – «Стандартбуд». Там повідомили, що спочатку домовилися, аби підприємці залишили територію 1 вересня. Але вони попрохали попрацювати ще, бо розпочинався новий навчальний рік і був попит на книги. Після того, як 20 вересня спливло, вони прийшли ще раз і попросили, кажуть, ну давайте ви поки тут активну фазу робіт не почали, можна ми тут поторгуємо. І ось саме через це вони наразі знаходяться там, але торгують уже не з кіосків, а там з власних авто. У компанії забудовника повідомили, що зобов'язалися допомогти безкоштовно з переїздом підприємців. І доки триває демонтаж старих та монтаж нових конструкцій, продавці можуть лишатися на книжковому ринку. Розпочати будівництво планують вже 10 жовтня. Полтавське телебачення, ПІТІВІ.